Чотирилапі друзі, які рятують життя. Напередодні у столиці обрали найкращого собакоохоронця. До участі зголосилися власники двох десятків домашніх улюбленців різних порід, від бульдогів до московських сторожових. На турнірі побував і наш кореспондент Даніїл Снісар. Вийшла? Дай вам. Молодець. Дворічний сенатор, представник московських сторожових, радо вітається із журналістами. Попри свою габаритну статуру, до незнайомців собака не проявляє жодної агресії. Власниця велетня каже, сенатор – урівноважений пес завдяки постійному дресируванню. Ми можемо не переживати за сохранність нашого дому і за здоров'я свого дитина, коли ми його залишаємо. Тому ми стремимося до того, щоб у нас собака була і охранником, і послушним, і другом. Дресирувальні навички господарі зі своїми улюбленцями демонстрували напередодні. Поблизу столиці вони зустрічаються кілька разів на рік, аби розіграти Кубок Києва за кращого собаку-охоронця. Тобто, люди, які навчають своїх собак по даній програмі, вони підтверджують даним виступленням, що їх собака виконує базові команди послушання необхідні, що вона вміє реагувати правильно на якісь нестандартні ситуації в міських умовах і що вона зможе в потрібних ситуаціях, тільки коли угрожує опасність, захистити хазяїна. Змагання відбувається у три етапи. Найпростіший – слухняність на виконання базових команд. Наступний – більш складний – соціалізація. Тут перевіряють реакцію чотирилапих на нестандартні ситуації, які нерідко трапляються у місті. Наприклад, зустріч з галасливою юрбою. Балтика – собака породи німецький дог, тільки починає робити свої перші кроки в охоронному дресируванні. Її власниця Інна каже, порода та розмір домашнього улюбленця значення не мають. Навичками правильної поведінки має володіти кожен пес. Вона тільки починає виступати в спортивній дресировці, в охоронній дресировці. Тобто в дресировці вона ще не молода. Якщо собака дресирована, то хазяїн може її управляти при будь-яких роздражителях. Головна шумова третього етапу турніру – захист свого господаря. Інструктори імітують злочинців, які намагаються напасти на людей. Наступний такий турнір дресирувальники влаштують уже влітку. Тим часом господарі чотирилапих нагадують усім власникам собак. Незалежно від того, як поводиться пес, у натовпі він завжди має бути у намордником. Даніїл Снісар, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».